Питання про оздоровлення стали головними на нараді керівників закладів освіти Коломийського району. Засідання провели у залі засідань райради. Окрім відпочинку, освітяни говорили про свято обдарованих дітей, організацію робіт на навчально-дослідницьких станціях та проведення туристично-краєзнавчих змагань. Детальніше про це – наші журналісти. Цього року на Коломийщині працюватимуть 3 цілодобові табори відпочинку. Діти будуть оздоровлюватися у Турці, Слободі та Корничі. У першому населеному пункті зберуться обдаровані школярі. У гірському селі табір буде природничого напрямку, а у Корничі проведуть тренувальний збір гандболісти. Начальник районного відділу освіти Мирослав Бодейчук зазначив, що всі учні пільгових категорій відпочинуть цього року безкоштовно у відпочинкових закладах району, області та України. Зараз в кожній школі буде надзвичайно відповідальна пора – це оздоровлення дітей. Адже діти попрацювали весь навчальний рік, плідно попрацювали, і тепер треба відпочити. І ось сьогодні ми зібрали таку нараду для того, щоб ще дати останні навстанови директорам шкіл, як проводити оздоровлення, щоб дійсно це оздоровлення було активним, щоб діти оздоровились, щоб діти поправили своє здоров'я. Ми, відповідно, завдяки державній адміністрації, особисто Михайлу Михайловичу Негричу, у нас виділені кошти, достатні кошти для того, щоб було повноцінне харчування дітей в таборах. Також на засіданні говорили про забезпечення учнів харчуванням та придбання одягу для хлопчаків та дівчат. Всі пільговики отримують шкільні та спортивні форми, а також взуття. Завідуюча методичним центром відділу освіти Галина Макатюк розповіла про традиційне свято обдарованої молоді, а головний спеціаліст відділу освіти Любов Гринчук зачитала наказ про організацію роботи на навчально-дослідницьких ділянках при школах району. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».